Близько сотні віртуальних депутатів. У середньому під час засідань цієї сесії у парламенті з 450 були присутні у залі 335 народних обранців, а 49 з них взагалі пропустили 90% пленарних засідань. 11 не проголосували жодного разу. Такі підсумки роботи Верховної Ради у громадських активістів. На превеликий жаль, ми отримали феномен, коли є низка народних депутатів, котрі приходять у парламент, відвідують або сумлінно відвідують сесійні засідання, але при цьому не голосують, працюють у форматі бойкоту. Нинішня сесія не виявилася настільки плідною, як про це розповідають самі депутати. Якщо під час минулої ухвалили 151 закон, то зараз сотню. При цьому лише 11 – нові акти. Решта – поправки до вже чинного законодавства. Однак цього разу ініціативи парламенту були більш резонансні. І серед таких політологи називають введення мовних квот, курс на приєднання до НАТО, скасування закону Савченко. За час роботи 6-ї сесії Верховної Ради було прийнято 100 законів. За час роботи попередньої 5-ї сесії було прийнято 150 законів. Тобто загалом 100 законів – це доволі значний показник, який свідчить про те, що парламент спроможний приймати закони. Позбавляти зарплат – тоді депутати ходитимуть на роботу. З такою ініціативою виступають громадські активісти. Щоправда, і за таке нововведення доведеться голосувати самим депутатам.